До приватної господи рятувальники прибули за 6 хвилин після виклику. Дім загорівся затемно, близько 4-ї ранку. Вогонь вже вирував усередині та виривався назовні. Коли пожежники почали проливати дім, дах обвалився. Приїхали, все воно було в пламені, вогні, двері відкриті, був балон, вже перегорів шланг, велике плам'я було, все всередині було обито пластиком, вагонка, пластик, дим їдкий, сильно велике задимлення, зайти невозможно було, і скоріше діти, вони загинули, спочатку от газів тих от пластика, потім вже, як говориться, далі, ну, зайти просто невозможно було, тут страшне все було, оце вся кровля, все всередині, це було сплошний тайфун. У будинку мешкала багатодітна родина. Ніхто з 6 дітей не вижив. Вже близько 7-ї ранку під час розбору згарища виявили їхні тіла. Наразі фахівці вже з'ясували, чому почало горіти. Со слов самої матері, вчора були погодні умови, неважливо, дощі, погані погодні умови. І у дітей була мокра обувь. Вона вирішила її висушити електродуйкою. І проснулась ночі от звуков пожара, дыма. Она решила открыть окно для того, чтобы дым выпустить. Произошел хлопок, доступ воздуха, большое пламя. Она получила ожоги лица и рук, то ли от болевого шока, то ли от стресса. Вона вибіжала із дому. Загинули діти 3, 8, 9 та 10 років, а також найменші дівчата – 5-місячні близнюки. Батька вночі вдома не було. За даними поліції, сім'я, в якій сталася трагедія, у соцслужбах на обліках не перебувала. За місцем мешкання характеризується позитивно. У справі проведуть подальшу перевірку. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.